Опозиція закликала нардепів голосувати проти змін до Конституції щодо курсу в НАТО. На думку народного депутата Олександра Вілкула, це не дасть користь державі. Він підкреслив, що шлях України – це позаблоковий статус. Нам необхідний нейтральний статус, закріплений в Конституції, по типу Фінляндії, Швеції, Австрії, Швейцарії. І це рішення необхідно приймати виключно на всеукраїнському референдумі.